23 серпня обласний молодіжний центр та фотостудія Red Lab запрошують полтавців та гостей міста на святкові заходи до Дня прапора та Дня незалежності України. Запрошуємо вас прийняти участь у патріотичному флешмобі та мирній ході. Аерозйомка, стилізована фотозона, танцювальний джем від Pearl TV Boys, іграшковий майданчик для дітей та багато іншого. Початок ходи о 17-й годині від театру імені Гоголя до Білої Альтанки. Приходь, підтримай Україну, підтримай мир, єдність та незалежність своєї держави.